У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Хто ви, звідки ви? Будь ласка, ваше питання. Алло, добрий вечір. Будь ласка. Добрий вечір. Так, так, чуємо вас. Це Анатолій з Херсонської області. Скажіть, будь ласка, там у вас сидить гість, він говорить, що за політичні висказування і взагалі не можна людей садити у в'язницю і все таке інше. Скажіть, будь ласка, в нас в країні йде війна. І такі висказування, як того, що Росія – це наш брат, що в нас йде громадянська війна. Ну це ж чуш, от, що вони наші брати і все таке. Лукаш виступає, говорить, що на Майдані вони самі себе п'яні перестріляли, що ніякий Беркут не стріляв. Це по поводу цього вашого гостя, це що, нормальне висказування під час війни? О, і ще друге питання до ведучого вашого Кацаби. Да, я б вам би сказав, би там у вас головна справа, націоналісти з вами розбирались. На мою точку зору, я вам би повістку дав би і на передову туди. Дякую. Я пацифіст, я принципово не беру зброю в руки. І перед тим, як передати, власне, для надання відповіді пану Володимиру, теж пацифісту, я хотів би сказати, що війна, в першу чергу, вона йде в наших головах. І тут не може помогти навіть шапочка з фольги чи, наприклад, каструлька на голові. Воно не допомагає. На жаль, треба спочатку зрозуміти, що кожна війна має економічну природу. І, відповідно, коли ми вже всі переконалися, що основне це було наживатися на крові, на смертях, на горі, на сльозах вдовених, хоча б, наприклад, навіть бракованих бронежилетів, це недавно арештували там купку людей в «Свинобороннпрома». Я би вас хотів дуже, щоб так коректно наступний раз ви відносились до тих людей, які з принципових міркувань не хочуть вбивати людей, які не хочуть бути сатаністами. Пане Володимире, вам. Ну, я би просив всіх слухачів звернутися до тих фраз, які сказав наш шановний слухач, і зрозуміти, що в цих фразах є не те, що злочинного, а взагалі, ну, як люди не можуть говорити про те, що представники іншого народу є там нашими братами? Чому ні? Хіба не братами? Я взагалі розумію, що у нас наша пропаганда, яка існувала протягом цих 5 років, дуже сильно проїхалася по мізках українців. І ситуація дуже сильно нагадує... От я сподіваюся, всі читали Оруела «1984», там, де коли казали, коли говорять, що мир – це коли тоталітарна система, в якій просто людей зобов'язували казати «мир – це війна», проводили п'ятихвилинки ненависті і казали, що там когось засуджували, когось казали, що от треба говорити, можна говорити тільки так, а говорити не так. Це тоталітарне мислення, тоталітарна країна. Я колись жив і боровся проти такої країни, яка називалася СРСР. Дякую, почули вас.